Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Зараз до нашого прямого ефіру доєднується Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради України з прав людини. Пане Дмитре, дякую, що приєдналися до ефіру. Доброго дня. Тож, ми пам'ятаємо про те, що 17 жовтня відбувся обмін полоненими. В результаті цього обміну було звільнено 108 українських жінок. Чи можете ви повідомити, у якому вони стані? Вони давали коментарі нашим колегам в день обміну, розповідали страшні речі, скажімо прямо, що там били молотками, катували струмом, підвішували до стелі. Тож, що можете ви розповісти? Ну, те, що ми бачимо під час обміну, це системні порушення Женевської конвенції. Російська Федерація масово використовує тортури. Застосовує дійсно струм, побиття, психологічний тиск, навіть достатньо часто використовує дітей. У нас є приклад, коли нашій героїні напряму казали, що ми забрали двох твоїх дітей, якщо ти там не будеш підтверджувати слова, що в Україні там нацистський, фашистський режим, то ти більше ніколи дітей своїх не побачиш. Тому такі випадки не поодинокі, це системна річ. Ми вкотре привертаємо увагу міжнародної спільноти про те, що відбувається на нашій території, а саме фактично це створення системи таких концтаборів, і Російська Федерація веде себе як справжні рашисти, скажімо так, повторюючи найганебніші вчинки фашистів Другої світової війни. Ну от ми розуміємо так, що там були, ну, серед наших захисниць там були різні жінки, в тому числі жінки, які потрапили в російський полон ще до 24 лютого. Чи могли ви про них розповісти? Ну, це категорія цивільних заручників, яких Російська Федерація трактує як комбатанти, все ж таки, що нібито вони працювали на користь України як шпигуни. Я особисто спілкувався з жінкою, яка займалась волонтерською діяльністю, і вона це підтвердила і каже: так, я допомагала там сиротам, так, і допомагала Збройним силам України, привозила воду. І от за це Російська Федерація трактувала її дії як шпионаж і намагалась засудити до якогось там величезного строку відбування покарання. Це те, що ми забрали наших дівчат, які перебували в полоні до 24 лютого, це свідчить про те, що ми нікого не забуваємо. І для нас окрема категорія є громадян України, які перебувають в полоні, починаючи з 2014 року. І таких у нас немало. Повірте, ми теж хочемо зараз знайти якісь, можливо, нові механізми, як їх повертати, піднімати по-новому і на новому рівні це питання. Як я впевнений, що всі переконались, і це нам почало вдаватися. Пане Дмитре, ну також ми бачили коментарі, здається, і з вашого боку, і з боку голови Офісу президента Андрія Єрмака, про те, що цей обмін називали дуже нервовим. Чи можете ви сказати, чому він був нервовим, чи був ризик того, що все може зірватися? Так, ризик був, і він був достатньо такий серйозний, і декілька разів його переносили. Тому у нас було велике побоювання, що і в цей раз не відбудеться обмін запланований. Окрім цього обміну, так само була запланована зустріч моя з омбудсманом Російської Федерації. Я публічно про це показав. І знову ж таки, я це зробив, чітко розуміючи, що спілкування, яке розпочалось між мною і Москальковою, вже показало там результати своєї діяльності, в тому числі у вигляді повернення наших дівчат додому.
Які у вас враження від спілкування з Тетяною Москальковою? Ми розпитували вашу попередницю Людмилу Денисову. На її думку, ну вона ж там генерал МВД Москалькова, так що вона є рядовим гвинтиком репресивної системи Російської Федерації. Чи ви бачите з її боку щось таке, що ну дійсно може нам допомогти? Ну, я не тільки це побачив, я і кажу, що у нас є вже конкретні результати спілкування між собою, назвемо це так. І саме після того, як ми побачили, що можливо спілкування, яке призведе до повернення наших військовополонених, цивільних заручників, до можливості отримання додаткової інформації, де перебувають наші герої та героїні, в яких умовах, чи можливо поліпшення цих умов. Тобто величезний спектр питань, які ми піднімали, і де я побачив конкретику, вирішив погодитись на пропозицію російської сторони щодо особистої зустрічі. Ми, до речі, спілкувалися більше 2 годин, дуже багато чого проговорили. Знаєте, я намагався прибрати всю емоційну складову, при тому, що я публічно, як казав, так і кажу, що російські війська в Україні вчиняють геноцид української нації. Вбивають дітей, жінок, руйнують цивільну інфраструктуру, роблять злочини сексуального характеру, і це є факти. Але тим не менш я вирішив тут зустрітись і показати, що спілкування можливо, якщо це спілкування відповідає двом критеріям. Це перше, спілкування не нашкодить національним інтересам України, і по-друге, це спілкування виключно гуманітарного характеру, яке має під собою конкретні результати нашої діяльності. Все. От зараз двом критеріям відповідає спілкування, я його продовжую. Ну, ми сподіваємося, що це спілкування з Тетяною Москальковою дійсно покаже результати. Ви кажете, що дійсно можна очікувати якихось позитивних зрушень. Але також ми бачимо, що того ж 17 жовтня представники Міжнародного комітету Червоного Хреста не приїхали на лінію розмежування. Саме там на них чекала делегація України, ну, тобто ви були членом цієї делегації, звісно, і метою було те, щоб домогтися від Росії доступу до Оленівки, це фактично концтабір, де тримають наших полонених. Чи вам пояснив Міжнародний комітет Червоного Хреста, чому вони не приїхали на цю зустріч? Так, вони пояснили, що вони вкотре не отримали безпекових гарантій з боку Російської Федерації. І таким чином вони не захотіли приїхати на лінію фронту для того, щоб публічно це показати. У мене дуже багато претензій до діяльності Міжнародного комітету Червоного Хреста. Я скажу відверто, що перша зустріч, яку я провів на посаді Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, це була зустріч з керівником моніторингової місії Міжнародного комітету Червоного Хреста в Україні. На той час це був Паскаль Хунт. Це було через 3 дні після мого призначення. Я напряму сказав, що у мене будуть інші підходи. Я буду звертатись з конкретними питаннями і буду від вас очікувати конкретних відповідей. Треба віддати належне все, що від Паскаля залежало. Наскільки він міг відверто зі мною спілкуватись, ми спілкувались. Але після того, як я побачив, що постійно намагання за маскою нейтральності, на мій погляд, приховати військові злочини Російської Федерації, я сказав, що я буду це виносити в публічну площину. Була організована зустріч моя з новою президенткою Міжнародного комітету Червоного Хреста. Фактично вона була призначена і перший посадовець високого рівня, з яким вона взагалі зустрілась з будь-яких країн, це був я. Це не була довга зустріч особисто з нею, буквально там 10 хвилин. Після цього там 1,5 години з керівниками, які відповідають за Україну.
Я і там не побачив намагання щось кардинально змінити. Після цього була ультимативна заява від Офісу Президента, яку зробив Андрій Борисович Єрмак. Я вважаю, що це була абсолютно слушна ідея і правильна ідея. І ми побачили перші результати. Це на офіційному сайті Міжнародного комітету Червоного Хреста вперше за 8,5 років цієї війни Міжнародний комітет Червоного Хреста використав пряму юридично грамотну дефініцію, а саме російсько-український міжнародний військовий конфлікт, так як це записано згідно міжнародного гуманітарного права. До цього не українська вони... криза, да-да, точно. Да, до цього вони використовували конфлікт або взагалі криза в Україні. Тобто, знаєте, я коли читав їх офіційні доповіді, мене аж трусило про те, що ми зустрілись з сотнями військовополонених, але ще тисячі військовополонених чекають зустрічі з нашими представниками. І ми вкотре звертаємося до обох сторін конфлікту, щоб нам надали таку можливість. Я їм кажу, що з боку України є проблема отримати доступ до російських військовополонених. Вони кажуть, ні, немає. А з боку російської сторони є проблема отримати доступ до українських військовополонених. Так, є, нас не допускають. Так я кажу, а чому тоді ви в публічних своїх заявах або навіть в своїх доповідях не пишете, що в Україні проблем немає, все відкрито, виконуються Женевські конвенції, а на території Росії нас не допускають, і Російська Федерація таким чином порушує Женевські конвенції. Ми ж не вимагаємо нічого нового, щось ультра неординарного, чи те, що не відповідає вашому мандату. Ми вимагаємо, щоб навпаки, згідно вашого мандату, а це прописано у вас, що ви повинні звертати увагу сторін, якщо вони порушують Женевські конвенції. Так от ви звертаєте увагу Російської Федерації, яка порушує Женевські конвенції. От ми оцю, знаєте, мантру нейтральності бачимо від Міжнародного комітету Червоного Хреста 8,5 років. Ми побачили позитив. Я, до речі, покладаю великі надії все ж таки на нову президентку Міжнародного комітету Червоного Хреста про те, що вона змінить підходи. Бо це не важко називати речі своїми іменами. І це правильно називати речі своїми іменами. Бо фактично оця нейтральність міжнародних організацій, вона і призвела до того, що президент країни агресії сприйняв це як слабкість і вирішив, що він може йти далі. І я постійно на міжнародних майданчиках кажу, що те, що відбулося 24 лютого в Україні, це є колективна відповідальність всіх, хто намагався 8 років нам, українцям, розказати, що вам треба сісти за стіл перемовин, ми сіли, вам треба шукати політико-дипломатичний метод врегулювання цього конфлікту. Це пряма мова міжнародників. Ми намагалися це робити, ми показували всьому світу, що ми демократичні, ми відкриті, ми готові на будь-яких майданчиках приїжджати, сідати. Але якщо з іншого боку лунають тільки ультимативні умови, це, знаєте, як підписати не угоду про мир, а підписати капітуляцію, що ми повинні бути нейтральними, ми повинні відмовитись від українського війська, ми повинні відмовитись від українських ракет, від українських танків, від всього. Навіщо? Щоб нас потім легше було захопити? От ми це намагались пояснювати. Нас ніхто не почув. 24 лютого сталося повномасштабне намагання захопити всю територію нашої держави. Винен в першу чергу це Російська Федерація і військово-політичне керівництво цієї держави. Але на мій погляд винні і колективні міжнародні організації, міжнародні майданчики, які не справились зі своїм мандатом. І це в першу чергу Міжнародний комітет Червоного Хреста. І якщо ситуація не зміниться, то, на жаль, для цієї організації вона просто піде з мапи міжнародних організацій. Бо зв'язуватись і фінансувати організацію, яка не може нічого,
Я впевнений, що ніхто не буде. Ну, дійсно, ви говорили, ви наголошували на тому, що Міжнародний комітет Червоного Хреста, ну, по-перше, так, він не пояснює міжнародній спільноті про те, що дійсно є доступ до військовополонених російських, і Україна дотримується Женевських конвенцій, Росія нічого такого не робить. Інша історія про те, що дійсно вони публічно не кажуть про те, що їм не дають гарантії безпеки росіяни, так, для того, щоб вони відвідали, скажімо, Оленівку, чи зустрілися з вами на лінії розмежування. А от як ви думаєте, чому вони мовчать, чому вони не виносять це в публічний простір? Я думаю, що вони таким чином не хочуть обірвати ту комунікацію, яка у них є з Російською Федерацією. Якщо вона у них настільки гарна, то у мене, напевно, риторичне запитання. Тобто, чому вас не допускають? А якщо вас не допускають, то, напевно, у вас не таке і гарне спілкування. Чому ви побоїтесь його перервати? Розумію, про що ви. Ну, ви вже згадали нову президентку Міжнародного комітету Червоного Хреста з 1 жовтня, так? Вона призначена, така Мір'яна Споляріч-Еггер. І ми пам'ятаємо попереднього президента, його Петер Маурер звати. Він на самому початку агресії російської приїхав до Москви, там яскраво посміхався, ручкався з Лавровим, очільником російського МЗС. Навіть говорив про табори для біженців в Ростові. Чи ви десь бачили, ну, вибачення за ці інциденти, що це було, ну, неприпустимо? Ні, ми не бачили. Ми і це питання піднімали. На жаль, знову ж таки, на жаль для нас, ця організація себе подібними діями повністю дискредитує. І гірше для них же, що вони навіть не роблять після цього висновки. Знову ж таки, чому я й покладаю великі сподівання на нову президентку? Тому що мені здається, що її перший візит буде в Київ. Оце, чи це станеться, чи ні, ми побачимо. Насправді багато чого змінилось. Дійсно, це так. Світ міняється. Але для цієї організації проблема в тому, що вони повинні показувати приклад зміни підходів, називати речі своїми іменами, як приклад. Ми це робимо, наприклад, на майданчику Парламентської асамблеї Ради Європи, де, на мій погляд, наша делегація на чолі з Марією Мезінцевою, ну, просто зробила такий дипломатичний прорив на цьому фронті, коли за резолюцію було проголосовано 99 голосів за зі 100, хто був присутній в залі, і в цій резолюції назвали от якраз речі своїми іменами. Російську Федерацію Україною агресором, що там терористичний режим, навіть підняли питання, що Російська Федерація незаконно знаходиться в лавах Організації Об'єднаних Націй. Ну, тобто я впевнений, що це перший величезний показник того, що міжнародні організації навчились називати речі своїми іменами. Хто агресор, того і називають агресором. Хто жертва агресії, це Україна, це теж це висвітлюється. От саме головне, що час, коли намагались знайти компроміс, він пройшов. Знову ж таки, як можна домовлятись з нападником, який хоче просто тебе вбити? Ну, ти ж не використовуєш слова, ти починаєш захищатись, або тебе вб'ють. Все, іншого варіанту немає. І ми дійшли до того, що сусідня держава погрожує ядерною зброєю. Вона ж погрожує це не тільки Україні, вона погрожує всьому світу. Бо ядерна зброя зачепить абсолютно весь світ, і це стосується вже напряму європейських країн. І нарешті, можливо, Європа прокинулася. От як ми бачимо, в ПОРЕ депутати, які за це голосували, прокинулись. Нам ще залишилось, щоб серйозно прокинувся Організація Об'єднаних Націй. І тут є теж дуже величезні позитивні кроки, коли і пан Гутерреш, Генсек ООН, почав називати речі своїми іменами, що Російська Федерація – країна-агресор. І залишилось, щоб такі організації, як Міжнародний комітет Червоного Хреста,
прокинулись. І все ж таки ми сподіваємось, що вони це зроблять. Пане Дмитре, я знаю, що у вас дуже обмаль часу. Дозвольте тільки останній такий коментар. Ви впевнений бачили там новину, вона виявилася фейком про те, що нібито Червоний Хрест припиняє свою діяльність в Україні, ну тому що дуже небезпечно, але можна зрозуміти, чому українці готові повірити. Це, ну тому що є багато запитань щодо Міжнародного комітету Червоного Хреста. Так і є. Пане Дмитре, я вам дуже дякую за цю розмову. Дякую. Дякую вам, запрошуйте, завжди відкритий. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.